Уляш Ковшезі сьогодні свято з цілим світом. Солідарні до людей зі синдромом Дауна. У підтвердження вдягають різні шкарпетки. Адже в цій майстерні знесіння серед вихованців дві особливі жінки. Ось 50-річна Ганна Максим'як. А як вас тут називають? Ганнуся. А ще як? Максим'як. Василівна. Максим'як Василівна. А ще як? Турботлива бабуся чи як? Ні. А ми ще тебе називаємо інколи турботлива бабуся, бо ти дуже турбуєшся про всіх, правда? Ага. Так, допомагаєш щось чи приносиш, чи щось подаєш. А що не можна? От. А ще 23-річна Аня Шмотолоха. А людей любиш? А, та, я люблю говорити багато людей, та. Вони приходять сюди, аби вчитися жити. Наш день розпочинається з розподілу праці, так? І кожен приходить і вибирає собі, чим він хоче сьогодні займатися і до чого має найбільше натхнення. У нас можна працювати на кухні чи також на майстерні. Те, що друзі Ляршу сьогодні ситі, до прикладу, заслуга і Ані, як і Ганна. Вона любить бувати на кухні, чистити картоплю, нарізати її, готувати всім чай. Не боїться і посуд помити. Не повірите зараз, що 5 років тому, прийшовши сюди, боялася навіть спілкуватися. Зараз активна сама і актором особливого театру, багато читає казки. Колобок читає. Колобок. Подяковський. Ганна Влярші вже років з 15 любить плести, з бісером малювати, а тепер вже навіть сама зварить макарони. Багато робить і вдома. Диван стелиш, а в суботу що ти робиш? Ти завжди з нам розказуєш в понеділок, що ти робиш в суботу? Підлоги мию. Підлоги миєш, точно. Ти дуже допомагаєш мамі, правда? Так. Міжнародний день людей зі синдромом Дауна не випадково 21 числа у третій місяць. Як натяк на зайву хромосому у їхній 21-й парі. Та це робить таких людей лише особливими. Вони вміють по-особливому любити. Вони пам'ятають, проходять час, ти можеш не бачити їх півроку, ти можеш не бачити їх рік, але вони тебе пам'ятають. І вони по-особливому люблять. Оце є це, вони вміють подарувати ту любов. І незалежно, скільком людям це треба подарувати, вони на кожного знаходять. І особливо нічого для себе не вимагають, як і Ганна на завтрашній свій день народження. Що ходить? Шампунь. Ще. Ти ще казав? Духи. А тобі подобається твоє життя? Дуже. Ірина Папірник, Оксана Синишин, Віталій Дорош. Головні новини Львова.